Зміцнюють імунітет та покращують обмін речовин. Усе це про мандарини. Їх корисно вживати як дорослим, так і дітям. Мандарини – незмінний атрибут новорічного столу. Та чи знають дніпряни, як правильно обирати цей фрукт? Ходімо, дізнаємось. Клементин, дубеш, тактума та премонта – це сорти мандаринів. Їх постачають з Туреччини, Єгипту, Греції, Грузії та Іспанії. Вони бувають солодкими, з кислинкою, з кісточкою та без. В одному з найбільших дніпровських супермаркетів кажуть, напередодні Нового року мандарини – найпопулярніші серед цитрусових. Середня ціна – це 30 гривень. Від чого залежить ціна? Це від сезону. Новорічні свята – він дешевший. Приблизно в новорічні свята десь до 300 кілограмів, середньоденні продажі – так, в середньому 200 кілограмів. Продавці мандаринів кажуть, смак плодів залежить від країни походження та сорту. Іспанські та грецькі – солодкі, турецькі і грузинські – з кислинкою. Найбільшим попитом користуються мандарини з Туреччини. Вони кисло-солодкі. Саме такі полюбляє пані Людмила. Я беру ось ці мандарини. Как самые дешевые и по качеству более или менее. Они нормальные, имеют вкус, консистенцию, мало зерен почти нет. А от дніпрянка Ганна – поціновувачка клементинів. Они самые сладкие, по моему мнению, и самые маленькие с курочкой. Чисто полагаюсь на визуальные качества и таким образом выбираю. На ринку мандарини дорожче – від 35 до 80 гривень. Найдешевші мандарини турецькі, з Іспанії – найдорожче. Сезон мандаринів стартує наприкінці жовтня та закінчується у квітні. Продавці кажуть, смак фруктів залежить ще й від кольору. Чим яскравіший мандарин, тим він солодший. Ось це більш спілее, бачите, вона оранжева. Ось це чуть позеленіє, воно видно по ній одразу. Тому тут уже любой человек знает и любой человек это видит. Если сорт сладкий, то он будет сладкий. Если грузинские, они идут кисловатые, то там хоть самую желтую возьми, хоть это все равно кислинка там присутствует. Аби обрати свіжі мандарини, варто звертати увагу на шкірку, радять продавці. У свіжих плодів вона щільно прилягає до м'якоті. Щоб вони були не тверді, а м'які в першу чергу. Вот они тогда лучше чистятся и, ну, мне кажется, они вкуснее. Пробую долечку и выбираю. Здесь можно дешевле взять. Там же все не попробуєш. Дієтологи кажуть, у мандаринах чимало користі. У 200 грамах цитрусових денна норма вітаміну С та майже 20% денної потреби клітковини. Тож радять включати мандарини у щоденний раціон. В мандаринах много кремния, и это то, что отличает их, например, от апельсинов. Кремний нам нужен для крепкой соединительной ткани. Это суставы, это связки. Также в мандаринах много кобальта. Это элемент, который входит в состав витамина В12. В12 отвечает у нас за кроветворение, за профилактику анемии, за профилактику врожденных пороков у плода. То есть очень важен беременным женщинам и в том числе кормящим. Тож у Новий рік без мандаринів ніяк. Це і традиція, і смакота, і запах свята, і піднесений настрій. Сезон цитрусових триває. Марія Трибушенко, Денис Крику, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».